Понад 200 людей загинули та майже півтисячі зазнали поранень на католицький Великдень у Шрі-Ланці. У церквах та готелях пролунало 8 вибухів. Серед загиблих громадяни США та Нідерландів. Місцева влада каже, це найбільша терористична атака за останні 10 років. У Великодню неділю на дві мої церкви було скинуто дві бомби. Вбито більше 160 людей. Це все дуже сумно для нас. Я висловлюю глибоке співчуття та стурбованість усім сім'ям загиблих, які втратили своїх рідних. Ми шоковані, ніхто не думав, що повернеться назад насилля до нашої країни. Перші 6 вибухів пролунали вранці, коли почались церковні служби. Прем'єр-міністр Раніль Вікрем-Сінге скликав екстрене засідання Ради національної безпеки. Я рішуче засуджую нищівні напади на наших людей сьогодні. Я закликаю всіх шрі-ланківців протягом цього трагічного часу залишатися єдиними і сильними. Будь ласка, уникайте розповсюдження неперевірених кроків та спекуляцій. Уряд негайно вживає заходів для усунення цієї ситуації. Влада оголосила комендантську годину по всій країні і заблокувала доступ до соцмереж. Український МЗС повідомляє, українців серед загиблих немає. За попередньою інформацією посольства України в Індії, українців немає серед загиблих, правда, інформація постійно уточнюється. Це динаміка, це рух, це як правило, туристи ці, які їдуть відпочивати, тому це відстежити важко, але вони там роздають. Ми регулярно, системно уточнюємо консул почесної України в Шрі-Ланці там на місці, і він уточнює цю інформацію. Місцеві ЗМІ повідомляють про затримання 7 людей, які причетні до терористичних актів у Шрі-Ланці. 22 та 23 квітня на острові оголосили неробочими днями.